Завдання кожного журналіста – правдиво і оперативно розповісти про ту чи іншу подію. Нерідко кажуть, журналістом треба народитися, мати до цього покликання. Журналіст найперше має бути особистістю, мати свою позицію в житті, свою думку і, головне, вміти її відстоювати. З нагоди професійного свята газетярів, телевізійників, радійників, журналістів, інтернет-видань Тернопільщини вітала обласна міська влада, Національна спілка журналістів України. Вітаючи, говорили про значимість професії, про непересічне місце і роль журналістів у формуванні громадянського суспільства. Змінюється і сама журналістика, засоби масової інформації. Якщо десь два роки тому ще ми тільки говорили, думали, планували про цифрове телебачення, то зараз ми і відзначаємо тих, хто працює в системі, в мережі цифрового телебачення. Вже є онлайн, радіо, вже є інтернет-видання, про які також говориться і кого відзначають. Будемо, напевно, найближчим часом вже нагороджувати і представників нових медіа, IPTV, OTV і таке інше. Тобто світ не стоїть на місці, і ми повинні бути трішечки на півкроку попереду і нести істину, нести правду у маси. Я хочу побажати вам сьогодні день професійного свята, творчого неспокою. Я хочу побажати вам усіх життєвих гараздів. Я хочу побажати вам здоров'я, щастя, радості, натхнення і, безперечно, що правди, яка є, як відомо, межою всього. Мені хочеться побажати, щоб дійсно вас завжди надихали гарні ідеї, щоб гарні робилися репортажі, щоб все те, що ви хочете досягнути як журналіст, тому що кожен спеціалізується, старається вибрати собі певну тематику, щоб вам це вдавалось, щоб завжди ви досягали вищих вершин і рухалися до кращого. Я вам дякую за вашу активну громадську позицію і за вашу небайдужість. І сьогодні, вітаючи вас, хочу вам всім побажати, перш за все, творчого натхнення, реалізації нових амбітних планів і задумів, поваги, підтримки від людей, комерційного успіху ваших проєктів. Ну і всім вам, вашим сім'ям, добра, благополуччя, здоров'я і великих Божих ласк. Свято вас! За вагомий внесок у розвиток інформаційного простору Тернопільщини, високий професіоналізм та з нагоди Дня журналіста телекомпанію ТВ4 нагородила обласна та міська влади. Для її працівників цей день став багатим на грамоти, квіти, подарунки. Помічним у роботі журналістів телеканалу ТВ4 серед інших став подарунок міського голови Тернополя Сергія Надала – сучасна екстрім-камера. Дуже приємно, нехай раз на рік, нехай до професійного свята, а зустрітися всім разом. Виявляється, нас так багато, це і традиційні медіа, радіо, телебачення, газети, це і нові медіа вже, інтернет-видання. Вітаю усіх своїх колег з різних видань, з різних засобів масової інформації, а в першу чергу від колективу ТВ4 і зичу радості, добра, натхнення, цікавих і корисних матеріалів. А найбільшою нагородою для журналістів є визнання глядачів, слухачів та читачів.